Початок переговорів про вступ до ЄС та підготовка до саміту НАТО – завдання для українських дипломатів на прийдешній рік, озвучив президент Володимир Зеленський на щорічній конференції послів України. Серед ключових напрямків також мобілізація міжнародних зусиль на підтримку нашої країни. Йдеться, зокрема, про забезпечення нових санкцій проти Росії та трибуналу за її воєнні злочини. Окрім того, президент доручив МЗС підготувати амбітний проєкт змін до закону про дипломатичну службу. Початок переговорів про вступ України до ЄС, підготовка до запланованого саміту НАТО і забезпечення конкретних результатів цього саміту для України, про які ми всі з вами знаємо. Українська енергетика і загалом потреби нашої країни у відновленні після російських ударів. Санкції проти Росії ми маємо забезпечити наступного року нові сильні санкційні пакети. Держава-терорист повинна відчувати реальний тиск. І на це мають бути спрямовані саме ваші дії нашого дипломатичного корпусу.